Зернечка. Зернечко? Зернятка? Для кого? Для птичок? Всім привіт! Сьогодні наше відео присвячене... Місяць пташок. Перевірці нашої годівнички для пташок. Ми з Богдашкою приготували цілий пакет зерняток. І зараз перевіримо. Ще ми взяли з собою горішечки. І покладемо їх в нашу годівничку. Може літаючі білки? Ворони їх будуть їсти. Ти що, не знав? Ну, а хто не в курсі, минулого року ми з Богдашкою самостійно майстрували годівничку. І в описі під відео прикріпимо посилання на дане відео. Так що можете сміливо перейти і переглянути його також. Ми вже прийшли для нашого дерева, до нашої годівнички. Зараз подивимося, в якому вона стані. Що в нас тут є. Це ми зараз все повитрушуємо і насипимо свіжого зернятка. Давай, клади горішки. Так. Перший. Давай. Так, тепер сієї сторони ще поклади горішки. Третій. Другий. Ну що, ось така в нас невеличка вийшла годівничка. Хай пташенятам буде що зимою їсти. Будемо періодично навідуватися до неї і підсипати зернятка. Тобі сподобалось годувати пташок? Треба ще відрізати трошки салка і салка їм повісити. Ось таке невеличке відео у нас вийшло про годування наших пташок. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей! Бувайте! Пока.